Почнемо наш веб-семінар з теми «Психолого-педагогічний підхід інклюзивного навчання у освітньому просторі». Так, слово надаю Марії Гладиш, кандидату педагогічних наук, доценту кафедри соціальної педагогіки та спеціальної освіти, факультету соціальної педагогіки та психології Запорізького національного університету. Зараз хвилинку. Будь ласка, пані Марія. Доброго дня, шановні колеги. Вітаю вас на цьому семінарі. Отже, тема моєї доповіді, як ви бачите на екрані, психолого-педагогічний супровід молоді з особливими освітніми потребами. Мова буде йти про власний досвід на роботі в Запорізькому національному університеті. Тому будуть деякі положення вигадуватися з вищої освіти, з законів про вищу освіту, можливо, це буде також корисно для ваших нинішніх студентів, майбутніх абітурієнтів наших вузів. Отже, наступний слайд. Хочу ще раз відрекомендуватися, хто зараз у вас доповідає. Я викладач кафедри соціальної педагогіки та спеціальної освіти. Це факультет соціальної педагогіки та психології. І хочу зазначити, що на сьогоднішній семінар у нас розкриті будуть такі питання на сьогоднішньому веб-семінарі. Це молодь з особливими освітніми потребами, педагогічні і соціальні труднощі в навчанні в закладі вищої освіти і психолого-педагогічний супровід, власне, як такий. Отже, під час підготовки до сьогоднішнього веб-семінару я використовувала деяку літературу, як зазвичай ми це робимо. Звісно, тут не весь перелік, також треба додати закон про вищу освіту, не тільки про освіту як таку. І але дуже корисно, чому я зазначила цей список літератури, хочу вам відрекомендувати з досвіду. Є такий, таке джерело термінологія законодавства, дуже корисний сайт, де будь-який термін визначається, в яких законах він зазначен, і, власне, наданий цей термін. Дуже спрощує роботу при підготовці до занять. Отже, і, власне, чому мова буде йти про наш заклад, оскільки це величезний вищий освітній заклад, не тільки в нашій області, він один із найвідоміших в Україні, оскільки зараз цей рік до ЗНУ входять 18 факультетів. Це 12 факультетів, які вже історично існували, і додалися структурні підрозділи, такі як Криворізький факультет і економіко-гуманітарний факультет у місті Мелітополі. Це також 4 коледжі. Їх назва ви бачите. Але чому, щоб я появилася? Тому саме цей досвід роботи в цьому закладі. Отже, бачите, тут трошки поїхав слайд. Перше питання. Молодь з особливими освітніми потребами. Ми знаємо з вами усі визначення про учнів з особливими потребами, але можна побачити в законодавчих актах, як визначають, хто така молодь особливими освітніми потребами. Перше, треба вказати визначення особи, да, за новими положеннями є визначення особи з особливими освітніми потребами, а саме особа, яка потребує додаткової, постійної та тимчасової підтримки в освітньому процесі з метою забезпечення її права на освіту. Я хочу нагадати вам, що ви так знаєте, що особливі освітні потреби – це не тільки потреби, які викликають певні недоліки у здоров'ї. Мова також йде про включення до навчання осіб, молодих людей, учнів, які відрізняються взагалі. Це може бути інша національність, інший колір шкіри. Це може бути одна особа, там, одна дитина, один студент з міста у невеликому містечку, або навпаки молода особа з невеликого містечка,
наприклад, до великого міста, а тут усі ті, хто проживали в мегаполісі. І це також потребує додаткових умов адаптації такої людини до навчання. Особливо у нас є досвід в університеті, коли до нас приїжджають студенти з інших країн. Це також є інклюзія, і це також особливі освітні потреби. Хоча, звісно, проблема здоров'я є переважною частиною проблем інклюзії. А щодо молоді з особливими освітніми потребами, ми кажемо про здобувачів освіти з порушеннями психофізичного розвитку, яким не протипоказане навчання за обраною спеціальністю. І які потребують створення спеціальних умов для навчання, але такі, які можливо створити на базі закладу вищої освіти або закладу професійної технічної освіти. Також є у законах визначення взагалі про здобувачів освіти з особливими освітніми потребами. Зазвичай мова йде знов-таки ж про порушення у здоров'ї, але нагадую вам, що іноді це стосується інших моментів. Отже, переходимо до специфіки роботи з студентами. Власне, чому потрібен цей психологічно-педагогічний супровід студентів з особливими освітніми потребами? І що треба пам'ятати, коли ми надаємо їм цей супровід під час навчання? Зазвичай, звісно, це ми кажемо за середні такі показники, з такими студентами, з такою молоддю легко працювати, оскільки серед них не помічено порушень дисципліни. Дуже часто вони мають негативну думку самі про себе, і це треба враховувати психологам і педагогам, які з ними працюють. Тому що в них відбувається це сприйняття своїх здібностей в негативному форматі, і задача викладачів сформувати позитивну концепцію, як ви бачите. Також до специфіки відносяться такі моменти, як формування навичок співробітництва, колективна взаємодія, можливість працювати у групі, і педагог має здійснити таку роботу, щоб і колектив був готовий прийняти такого студента, і сам студент відчував готовність працювати в парі або в великій групі. І не відчував дискомфорту. Звісно, це досягається не одразу. І треба пам'ятати про те, що все одно, можливо, ще у молодому віці, лише у дитинстві, формуються навички самообслуговування у студентів з особливими освітніми потребами. Щодо власного досвіду, можу сказати, що у студентів, от я тут знаю, культурна поведінка, у студентів з особливими потребами є певна проблема з поведінкою в плані культури, тобто не завжди вони відчувають ці норми поведінки. Вони не хочуть нікого ображати, але іноді з своєю діяльністю можуть це зробити ненавмисно. Саме тому, що їм не те, що невідомо, не відпрацьовані навички спілкування, не володіють, як ми кажемо, науковою мовою, вони не володіють мовною компетентністю, щоб донести свої побажання до співрозмовника. І перед нами стоїть таке завдання – підключати їх жити, працювати в колективі. Щодо другого питання – педагогічні соціальні труднощі, які виникають у навчанні ЗВО, у закладі вищої освіти. Звісно, що важлива проблема для таких студентів – особливо на першому курсі, це їх інтеграція, інтеграція у колектив, інтеграція у соціальне студентське життя і з урахуванням їх потреб. Це не просто пристосування, а й відповідні умови у освітньому середовищі, яке має створити заклад. І перед закладом вищої освіти ще постає таке завдання, крім соціалізації, адаптації таких студентів, сформувати роботу таким чином і навчити таких студентів, щоб вони були конкурентно спроможними, оскільки вони отримують вже професію і не тільки знання, вміння і навички, і мають бути фахівцями у своїй сфері. Звісно, за підтримки закладу вищої освіти.
І це треба пам'ятати, що їм треба більше часу на навчання, більше часу на адаптацію. Звісно, що в них тривалий період адаптації, якщо грається за норму, соціальна адаптація відбувається протягом 2 місяців у новому закладі освіти, не тільки вищому, то для таких студентів це може тримати і до року. Я маю на увазі адаптацію до спілкування, до навчання також у нормотипічних студентів може бути весь перший курс періодом адаптації. Щодо студентів з певними фізичними особливостями, іноді це триває понад 2 років. І коли ми кажемо за психологічний супровід, ми його здійснюємо найбільшим чином період адаптації, також протягом всього навчання, але найбільша концентрація – це перші курси. Для чого? Щоб інтегрувати студента в навчальний процес з його режимом, формами навчання. Звісно, адаптувати до нової системи контролю знань. Соціалізувати його, навчити, можливо, нагадати, повернути певні навички спілкування в колективі. І, звісно, пристосувати до ритму студентського життя, це і більше навантаження в навчанні, це більша кількість заходів студентських, молодіжних, і надати можливість розкрити їм свої здібності, а можливо і таланти. Хтось у нас почував малювати, хтось співати, з'ясував для себе, що може співати, досить гарно. Отже, навіщо потрібен психолого-педагогічний супровід? Ну, по-перше, як вже було помічено і зазначено в багатьох дослідженнях, спостереження, анкетування, таким студентам не вистачає достатньо уваги. Їм не вистачає тієї підтримки, яка була у школі, і за останні роки вже така підтримка є в закладах професійно-технічної освіти, а у закладі вищої освіти трошки інший ритм студентського життя, і їм не вистачає цієї уваги з боку викладачів, які, як правило, якщо вони не куратори, не приділяють часу таким студентам. Раніше так було, звісно, зараз змінюється ситуація. Є моменти, коли студенти не повідомляють про свою хворобу. Особливо це стосується молоді, яка має погіршений слух або зір, вони бачать, чують, але недостатньо. І через те, що не добачили або не дочули, втрачається, впадає рівень знань, та отримання матеріалу зменшується, і вони отримують гірші бали, ніж нормотипічні студенти. Але вони не хочуть зізнаватися в тому, що це трапилось не тому, що вони не зрозуміли, а тому, що вони банально не почули або не побачили. Це трапляється тому, що вони не хочуть в майбутньому цього ярлика, там, що вони мають інвалідність. Одна ще з причин, чому ми надаємо цей психолого-педагогічний супровід, полягає в тому, що темп навчання в вищому навчальному закладі збільшений у порівнянні зі школою і з коледжами, техніками, особливо в останні роки, коли увага приділяється не лише навчанню, а й треба приймати участь у багатьох заходах. Студенти вимагають створюють умови, щоб вони приймали участь у конференціях, щоб вони писали тези на старших курсах, щоб писали статті, де є бонусом при вступі до магістратури, їх наукові науки, щоб вони приймали участь у спортивних заходах, у культурних заходах. Це все вимагає часу. Тому до цього треба звикнути, студентам потрібна допомога, і другим студентам нормотипічним, і тим, кому це складно зробити швидко. Звісно, це також причина надавати психолого-педагогічний супровід. Що ж взагалі ми кажемо, коли зазначаємо цей термін? По-перше, психолого-педагогічний супровід полягає в тому, що ми формуємо, підвищуємо культуру, організовуємо навчальний процес за допомогою
інформування і студентів, і викладачів, і працівників. Тобто зараз, порівняно з тим, як було 10 років, люди розуміють, і викладачі, і нормотипічні збори, молодь, розуміють, що в нашому суспільстві є ті, кому потрібна певна допомога. Також під час супровіду здійснюється діагностика і моніторинг для того, щоб відстежувати, як відбувається розвиток студентів з особливими потребами, освітніми потребами, для того, щоб прогнозувати ті зміни, які будуть, які можуть бути, і зробити все, щоб ефективність навчання зростала. Під час діагностики і моніторингу використовуються певні методи. Зазвичай мова йде про спостереження, про бесіди, про анкетування, і, як правило, це відбувається на перших курсах. Але є випадки, коли студенти з особливими освітніми потребами, навіть такі, як ДЦП, вступають до магістратури, тобто коли спостережений інтелектуальний розвиток, вони достатньо мають високу еродицію, вони здають саме до магістратури і магістратури іншого факультету. Вчилися, особисто до студента, вчився на історичному факультеті, а магістратуру вступив до соціальної педагогіки і історичного факультету, тобто дві магістратури. І, звісно, на факультеті соціальної педагогіки для нього нові умови, до яких треба адаптуватися з урахуванням його здоров'я. Тому тут моніторинг здійснюється вже допомогою спостереження, бесід і іноді анкетування. Можна використовувати тестування або порівняння навчальної діяльності. Звісно, під час супровіду необхідно здійснювати соціально-психологічну корекцію розвитку студентів. Це роблять психологи нашого університету. У нас є психологічна служба допомоги. І останнім часом це роблять викладачі. Хто і як, я скажу трошки пізніше. Здійснюється проєктування навчальної діяльності таких студентів. Звісно, за потребою може бути соціально-психологічна реабілітація або педагогічна реабілітація студентів з особливими освітніми потребами. Тобто це можливість пройти певні курси ще раз, це можливість додаткового консультування і відновлення дидактичних навичок. І, звісно, надається консультація, консультативна методична допомога всім учасникам навчально-виховного процесу, всім, тобто і студентам, і викладачам. Щодо умов, де і як це створюється, в Запорізькому національному університеті є факультет соціальної педагогіки та психології. Взагалі, в університеті створюються умови для інклюзивного навчання, але один із факультетів займається, власне, підготовкою таких фахівців, а тому, як ви розумієте, має певну науково-методичну базу для цього. Оскільки готує соціальних педагогів, соціальних працівників, і вчителів, і вихователів, і логопедів, і останнього, з минулого року, ми вже готуємо сурдопедагогів. Ці прилічені фахівці працюють у сфері інклюзивної освіти. І саме тому на базі нашого факультету соціальної педагогіки і психології в університеті була створена школа педагогічної майстерності. Це підготовка викладачів щодо організації процесу навчання і один з напрямків – навчання студентів з особливими освітніми потребами. Ну, щоб вам було зрозуміло, школа педагогічної майстерності – це можна назвати курсом підвищення кваліфікації, оскільки після проходження тренінгів, занять, лекцій, які є у школі педагогічної майстерності, зараз покажу на наступному слайді, крім занять і лекцій, практичних занять, методичних семінарів, є певні індивідуальні завдання, які виконуються, які надаються на тривалий термін, і по завершенню цього завдання, після прослуховування всіх лекцій, надається сертифікат щодо підвищення кваліфікації. Так от, на заняттях школи педагогічної майстерності проводяться заняття, на яких навчають викладачів працювати з студентами з особливими освітніми потребами,
здійснювати педагогічне супровід цього боку. Тобто вміти розробляти індивідуальний план роботи, вміти надавати консультацію. Вдаються певні психологічні особливості роботи з такими студентами. Оскільки, ви знаєте, будь-яка особа, в якій є недоліки у здоров'ї, вона може бути дуже вразливою. І ці особливості вони враховуються при плануванні і при розробці навчальних програм на дисциплін. Тому це є одним із провідних, одна з провідної діяльності у сфері психологічного супровіду в нашому вузі. Також здійснюється науково-педагогічна робота та виховна робота з студентами. Як я вже казала, вони залучаються до різних заходів. Викладачі вже підготовлені після школи педагогічної майстерності, як з ними працювати, як їх зацікавити, як їх мотивувати. Ви бачите, навіть на сцені в нас вже є студенти, які отримували дипломи магістрів. Я маю на увазі студенти з певними захворюваннями, яким було важко, але вони впоралися навчатися, писати наукові роботи. Це тривало більше часу, але вже це було успішно. Залучаються до різних заходів, став, мають активну участь у студентському житті. Щодо психолого-педагогічного супровіду, ще треба сказати, що безпосередньо, звісно, це невід'ємна частина зараз вже вищої освіти, розвинутого закладу вищої освіти, який враховує особливості студентів, створюються умови, з'являються положення, на основі яких ми покращуємо освітній процес і освітнє середовище для будь-яких студентів, які просто бажають навчатися, ми йдемо їм на зустріч. Ще можу зазначити, що під час профорієнтації, коли ми працюємо з старшими класами, коли ми відвідуємо коледжі, ми також розповідаємо про цей напрям роботи в нашому вузі. Таким чином ми готуємо дружелюбну атмосферу, такий елемент психологічного супроводу на майбутнє, щоб молодь, яка вступає до нашого вищого навчального закладу, була готова, що вона може працювати з різними людьми, які будуть поряд. У мене все. Дякую вам за увагу. Якщо у вас є питання, будь ласка, пишіть. Я буду рада вам відповісти. Можливо також зазначити, якщо була корисна для вас доповідь, або, можливо, вас щось зацікавило. Звісно, важко розкрити всі аспекти такої глобальної теми, але мета була повідомити, що у Запорізькому національному вузі створюються такі умови. Звісно, не тільки в нашому вузі ми співпрацюємо з різними закладами і використовуємо досвід вишів України. Тому, можливо, щось вас зацікавило, було корисно. Ну, можливо, питання будуть ще трошки пізніше, але я передаю слово Олексію Віталіївні. До побачення. Дякую, пані Марія, за корисну інформацію. А якщо будуть питання, ви зможете поставити. А я зараз надаю слово Людмилі Джерелейка, заступнику директора з виховної роботи Державного навчального закладу Манітопольський багатоповідний центр протихосвіти. Пані Людмила, якщо ви зараз маєте змогу підключитись, будь ласка, підключайтеся. І разом... Мене чутно? Чутно? Ми вас чуємо, але не бачимо, тому що треба підключити мікрофон. Мікрофон відключаємо, а камеру підключаємо. Камера. Так. Зараз. Ще раз пробуємо. Yes. О, все, ми вас... Так, я представлю зараз... Практичного психолога Надія Колтунова цього закладу освіти. І зараз хвилинку я вашу презентацію відкрою. Да, Людмила Володимирівна трішки запізнюється, вона на всеукраїнському вебінарі.
Дякую, дякую. Тоді я розпочну, і я розповім практичну частину тим, чим я займаюся. Свій особистий досвід. Сьогодні тема моєї доповіді – це тренінгове заняття, взаєморозуміння, рівність та повага. Мета? Так, ага. Є наступний слайд. Мета – сприяти розумінню підлітка того, що відмінність та подібність між людьми є основою для взаєморозуміння і ґрунтується на принципах толерантності. Завдання тренінга, який я проводжу – визначити характеристики, за якими люди різняться та є подібними між собою. Допомогти підліткам усвідомити значення відмінності та подібності між людьми у процесі розвитку міжособистісних стосунків. Допомогти з'ясувати, у чому полягає рівність людей та її цінність на шляху до взаєморозуміння. План тренінгу складається з таких пунктів. Вступне слово, вправа доміно, мій настрій, я – подарунок для людства – кроки до взаєморозуміння, творчий проєкт «Будуємо місто» та підбиття підсумків. Отож, розпочнемо. Перше – це вступне слово. У вступному слові треба згадати про особливості людини як соціально-біологічної істоти, її унікальність та індивідуальність. Зазначити, якщо уважно продивитися та поміркувати, то можна знайти багато спільного між людьми. Те, що робить їх співіснування можливим. Тренер наголошує, що головним принципом і умовою мирного і гармонійного співіснування людей є рівність. Кожному підлітку пропонується протягом 3 хвилин занотувати відповідь на запитання, як ви вважаєте, в чому полягає рівність людей. Далі учасники тренінгу об'єднуються у групи по 4-5 осіб, в залежності скільки у вас знаходиться учасників на тренінгу, та протягом декількох хвилин обмінюються відповідями на запропоноване запитання. Наприкінці обговорення кожна група формулює загальну відповідь. На останньому етапі всі групи по черзі презентують свої міркування. Тренер занотовує їх на дошці та узагальнює разом з учасниками тренінгу. Можна зазначити, що до уваги тренера – це така ремарочка. Наприкінці вправи тренер обов'язково повинен підвести учасників до думки про те, що головна рівність між людьми полягає у наявності рівних прав, які закріплені у загальній декларації прав людини та конвенції ООН про права дитини. Реалізація прав можлива лише за умови відсутності будь-якого насильства над особистістю. Наступна вправа – це буде вправа доміно. Тренер запрошує вийти на середину аудиторії одну особу-добровольця. Їй або йому пропонується згадати 2 свої характеристики і повідомити про це так. Праворуч від мене, наприклад, я маю карі очі, ліворуч, наприклад, я маю старшу сестру. 2 учасники, які мають названі характеристики, виходять на середину, беруть першого учасника за ліву чи праву руку, залежно від того, якою характеристику вони володіють. Та додають будь-яку іншу особисту характеристику для своєї вільної руки. Ну, наприклад, я люблю майструвати, я займаюся спортом тощо. Далі пропонується кожному учасникові, знаходячи спільні характеристики з іншими однолітками, стати у коло. Тренер підводить підлітків до висновку, що люди становлять собою дещо більше, ніж те, що ми зазвичай бачимо в них. Але коли ми зустрічаємо людину вперше, то дуже часто робимо висновки на основі того, що бачимо. Наступна вправа – це буде вправа «Мій настрій». Я використовую ці вправі метафоричні карти роботи Тетяни Ушакової, виробництва Санкт-Петербург. Інструкцію даю учасникам тренінгу. Уявіть собі, що ти творець роботів. Тобі треба створити робота, який би був схожий на твій настрій сьогодні. Оберіть у відкриту 3 карти – голова, тулуб, ноги. Ви бачите на фотографіях, як вони обирають. Розгляньте тулуб.
який з них міг би бути твоїм. Розгляньте голови роботів, яка голова більше підходить до твого настрою. Розглянь ноги, які могли бути би у цього робота. Коли ти обрав усі частини тіла для робота, приклей їх на аркуш паперу так, щоб вийшов портрет робота. Розфарбуй його, як тобі хочеться, використовуючи фарби, олівці та інше. Обери те, що більше підходить для цього портрету. Тут далі наводимо приклади, я показую, як це виглядає. І далі продовжимо. Дай роботу ім'я, розкажи, хто він. Щось не перемикається у мене. Чому твій робот виглядає саме так, як це пов'язано з твоїм настроєм? Угу. Уяви, що твій робот почав погіршуватися або покращуватися. І за чого це може трапитися? Яким стає твій настрій? Що у першу чергу зміниться у роботі? Ти можеш замінити любу частину тіла робота, щоб він став схожий на твій новий настрій. Ви бачите базове зображення, потім ми складаємо нового робота. Учасник тренінгу може замінити одну або декілька деталей іншим зображенням, як кольоровим, так і чорнобілим. При цьому перше базове зображення робота зберігається, а нові роботи з новим настроєм викладаються поруч для того, щоб потім їх можна було би порівняти. Далі учасник розказує, чому твій робот виглядає саме так, як це пов'язано з твоїм новим настроєм. Наприкінці вправи ми робимо обговорення за такими питаннями. Що ти думаєш про зміни, які відбулися з роботом? Що ти відчуваєш, коли дивишся на роботів? На якого робота тобі приємно дивитися? Який робот тобі подобається найбільше, а який найменше? Чому? На такі питання відповідають учні. Далі ми робимо вправу «Я – подарунок для людства». Тренер наголошує учасникам, що кожна людина, вона неповторна, унікальна, зі своїми почуттями, думками, здібностями. Тому кожен з нас може використати свої можливості, потенціал, який робить його не схожим на інших для того, щоб залишити свій слід на землі. І в цьому цінність нашого життя. Далі тренер пропонує учасникам подумати над тим, у чому полягає їх унікальність, а значить і цінність, та аргументувати свої твердження, продовжуючи фразу «Я – подарунок для людства, оскільки я…» і продовжую. Після відведеного на роздуми часу кожен з учасників за бажанням висловлюється. Запитання для обговорення наприкінці розглядається. Як ми ставимося до речей, які є для нас особливо дорогими та цінними? Чому ми повинні цінувати своє життя? І ремарочка до уваги тренера. Тренер має підвести учасників до висновку про те, що у кожного з нас є багато якостей, талантів, достоїнств, за які ми себе цінуємо. А тому потрібно берегти та примножувати те, що для нас є найдорожчим, і водночас те, що є найдорожчим для інших людей. Наступна вправа – це в нас називається «Кроки до взаєморозуміння». Учасники об'єднуються у групи по 6 осіб. Кожен учасник, хлопець та дівчина, отримують один аркуш паперу формату А4, на який мають покласти свою руку долонею донизу та обвести її. Тренер зазначає, що відкрита долоня завжди є символом взаєморозуміння між людьми. І саме тому контури долонь підлітків будуть використані у цій вправі. На наступному етапі кожен учасник записує у центрі долоні свій крок до взаєморозуміння, передає аркуш з контуром власної долоні сусіду справа, а сам отримує аркуш від сусіда зліва. В тому з пальців, отриманого на аркуші контурі, долоні підліток має написати один можливий крок до взаєморозуміння. Ну, такі були приклади – це взаємодопомога, прийняття думки іншого, повага до іншого та інше. Далі аркуші знову передаються по колу. Наступний учасник робить запис на другому пальці, вказуючи інший крок, який не повторює вже написаний. Таким чином, кожен аркуш з долоною передається 5 разів.
Коли всі пальці, долоні будуть заповнені, то учасники по черзі зачитують різні кроки пропозиції до взаєморозуміння. Наприкінці вправи проходить загальне обговорення. Обговорення завжди дуже цікаве та таке жваве. Наступна вправа – це в нас творчий проєкт «Будуємо місто». Учасники об'єднуються у декілька груп в залежності від кількості учасників тренінгу. Це будуть міста. Кожна група – це місто. Кожній групі видається ватмар, маркери, олівці тощо, фарби, якщо вони бажають. Тренер пропонує побудувати місто, на території якого можна розташувати вулиці з будинків кожного учасника. Це обов'язкова умова кожного учасника будинку. Громадські заклади, парки та інше. Треба нагадувати постійно учасникам, що між будинками мають бути різноманітні комунікації, соціальні зв'язки. Таким чином виникає місто, де всі разом живуть і взаємодіють. Запитання для обговорення. Що допомагало при будівництві міста? Що заважало та чому? І як ви думаєте, з якою метою ми виконували цю вправу? І наприкінці такого цікавого, дуже змістовного тренінгу ми робимо висновки, що необхідно завжди пам'ятати про подібність між людьми, виховувати і розвивати в собі такі якості. Це як повага до людської гідності, повага до прав інших, прийняття інших такими, якими вони є, готовність миритися із думкою інших, уміння поставити себе на місце іншого, повагу права бути іншим, тобто відрізнятися від інших, визнання різноманітності, відмову від домінування, завдання шкоди та насильства. Дякую за увагу. Я поділилася своїм таким досвідом. Якщо у вас є запитання, можете задавати. Все, дякую. Так, тепер Людмила Володимирівна. Дякую. У вас ще відео, ви потім будете, я розуміла? Так, я, напевно, розпочну, поки Людмила Володимирівна дійде. Мене чутно? Так, вас чутно, пані Надія, у вас там ще було відео, ви потім його будете показувати, чи ви, може, забули? Ну, відео. Давайте спочатку я розпочну доповідь Людмила Володимирівни, вона зараз підійде, потім з відео ми розберемося. Угу. Дякую. І так, всім доброго дня від Людмили Володимирівни. Те вас вітає Державний навчальний заклад, Мелітопольський багатопрофільний центр професійно-технічної освіти. Сьогодні ділитися досвідом з питань соціального партнерства та соціальної адаптації в інклюзивному освітньому середовищі. Ага, там Людмила Володимирівна що розпочала? Людмила Володимирівна каже, що розпочала. Вона ні, не розпочала? Людмила Володимирівна, кажуть, розпочала, ні? Угу. Ну, гаразд, давай продовжу тоді далі. Ми різні та ми рівні. Людмила, вона має підключитися з іншого комп'ютера? Ну, вона повинна підключитися з іншого комп'ютера, але я поки що не бачу. Ні, не бачу її. Давайте далі я продовжу, так? Ми різні, ми рівні. Ми люди різні, і це чудово. Деякі відмінності – стать, зріст, вік, зачіска – відрізняють нас один від одного і роблять індивідуальною особистістю в очах інших. Інші відмінності не так легко помітити. Смак або внутрішній страх, або сприймання оточуючих. Ой. А що це таке? Дякую за увагу. Ой, вибачте, будь ласочка. Так, зараз. Що-то тут, що-то відбувається. Напевно, Людмила Володимирівна вже почала презентацію керувати. Бо я чомусь не можу її переключити. Так. Пані Людмила, щось я не бачу презентацію, вона в мене зникла. Пані Людмила, якщо ви нас чуєте, не гортайте. Вам треба пані Надії підійти. Тому що ви гортаєте. Чомусь у мене презентація не керована. Напевно, Людмила Володимирівна з іншого комп'ютера
Підключається до семінару. Ні, ну у мене презентація зникла. У мене щось, чи вантажиться воно? Ага, ось, бачу, так, є, все, є, презентація з'явилася. Тоді я продовжу, да? Але, так? Але деякі відмінності, фізичні вади, зір, дикція, слух, національність можуть бути перепонами не тільки для засвоєння певних знань, умінь та навичок, а й стати на заваді комунікації в соціумі. Особливо актуальна дана тема в освітньому середовищі. Люди із фізичними вадами або особливими потребами серед нас, але довгий час вони один на один залишалися зі своїми потребами. Глибоке розуміння та широкий розголос цього питання на Україні набув десь уже далекому 2010 році. Поштовхом стала підготовка до Євро-2012, коли для можливості проведення такого масштабного заходу на Україні були висунуті певні вимоги до облаштування пандусами, підйомниками вокзалів, стадіонів, будівель загального користування, готелів та інше. А саме з 2010 року інклюзивна освіта стала підтримуватись законодавчою базою України, коли до закону України про загальну середню освіту були внесені зміни, згідно з якими навчальні заклади могли повноправно створювати спеціальні та інклюзивні класи для навчання дітей з особливими потребами. Наш навчальний заклад ми можемо сміливо назвати інклюзивним освітнім середовищем, в якому навчаються учні з особливими потребами. Мелітополь – це інтеркультурна столиця України. На сьогодні в місті Мелітополь дружно мешкають майже 30 національностей. Створено багато спільнот національних меншинств, які активно пропагують свої національні традиції, презентують свою кухню, проводять фестивалі. Колектив ДНЗМ БЦПТО – інтернаціональний колектив. Ми залюбки приймаємо участь у різноманітних заходах національних спільнот. Далі я слово передаю Людмилі Володимирівні. Будь ласка, Людмила Володимирівна. Дякую, Надія Валерійовна. Я перепрошую трошки за затримку. Серії тренінгів, про які розповідала Надія Валерійовна, вони розвивають дуже багато комунікативних якостей, сприйняття один одного в тому вигляді, в тому стані, в якому є особистість в соціумі. І партнерство наше, воно доволі широке. Крім тренінгів, ми також співпрацюємо з різними громадськими організаціями та товариствами міста Мелітополя та регіону. Ми залюбки долучаємося до участі у інклюзивних спартакіадах, яке організовує товариство людей з інвалідністю. А також у листопаді того року, 2019 року, ми надали свій спортивний зал. Ти приймали як співробітники, так і учні активну участь у 3-й міській інклюзивній спартакіаді. І я хочу сказати, що такий вир емоцій можна було побачити не завжди при проводженні спортивних змагань. Бо завдання, перепони, які долали як люди з вадами, так і фізично здорові люди, вони показували, що не завжди сила і внутрішнє прагнення допомагає здобути перемогу. Але я думаю, що такі спільні заходи якраз дають змогу адаптуватися кожному як і в соціумі, так і в освітньому середовищі. Тренінг «Універсальний дизайн» – це серія тренінгів, не один тренінг, а серія тренінгів, яка спрямована на те, щоб майбутні будівельники отримали максимум знань про умови облаштування будівель, споруд під вимоги універсального дизайну відповідно до державних будівельних норм. Для того, щоб легше було адаптуватися
при роботі в тренінгах і більш спрямовано виконувати завдання, які, до речі, були як і групового опрацювання, так і індивідуального, як в офлайн форматі, так і онлайн форматі, бо карантин став на заваді. І ми запропонували підібрати серію соціальних роликів, і один з них я хочу зараз спробувати запустити, якщо він піде. Це наш дім, і кожен хоче, аби його домівка була затишною, комфортною та безпечною. Ми всі різні, але соціальний та фізичний стан людини не повинен бути перешкодою для повноцінного життя. Щоб зробити наш світ більш комфортним, було розроблено концепцію універсального дизайну. Універсальний дизайн – це 7 простих принципів, завдяки яким речі навколо нас можуть стати простими та безпечними у використанні. Жодних обмежень, рівні можливості для всіх. Принцип перший – рівноправне використання. Люди з абсолютно різними можливостями повинні однаково вільно користуватися будь-якими приладами, конструкціями та послугами. Принцип другий – гнучкість у використанні. Все, що створюється людиною і для людини, мусить враховувати індивідуальні можливості кожної особи. Принцип третій – просте та інтуїтивне використання. Незалежно від досвіду, кожен повинен мати змогу з легкістю користуватися пристроєм, конструкцією чи програмою. Принцип четвертий – ефективне сприйняття інформації. Кожна людина, незалежно від сенсорних здібностей, повинна добре сприймати необхідну інформацію. Принцип п'ятий – допуск на помилку. Після випадкових або ненавмисних дій небезпека негативних наслідків мусить бути мінімальною. Принцип шостий – малі зусилля. Користування приладом або конструкцією не повинне займати великих зусиль. Принцип сьомий – розмір і місце. Незважаючи на фізичні особливості, кожен повинен мати достатньо місця, щоб наблизитись та вільно користуватися конструкцією або програмою. Так, ми усі різні, але усі заслуговуємо на однаково дружній світ. Універсальний дизайн – світ зручний для кожного. Переглядаючи такі соціальні ролики, я хочу сказати, що потім легко ввести в тему, бо кожен починає розуміти, що сьогодні ти маєш певний зріст, певну вагу, ти маєш можливість долати без перешкод якісь відстані, але прийде час, коли будуть якісь вади зі здоров'ям, буде вагітність, будуть народжуватися діти, і тоді, якщо ми не адаптуємо громадські приміщення, житлові будинки під можливість користуватися кожному, то це буде помилка, яку треба буде потім виправляти. І майбутні будівельники повинні то усвідомлювати ще на початках свого навчання. Крім того, завдяки соціальному партнерству ми були залучені в проєктну роботу «Інклюзивна туристична мапа Приазов'я». Це також були тренінги та моніторинги громадських приміщень, місць загального користування, історичних пам'яток, де проводилися обміри, де давалися рекомендації по облаштуванню пандусів, висоти поручнів, ширини тротуарних доріжок та інше. Наші учні малими групами разом з
громадську організацію, виїжджали на об'єкти і передивлялися. І я хочу сказати, я дуже вдячна своїм учням за те, що вони давали дійсно корисні рекомендації, бо навіть сталося так, що моніторили центральну міську бібліотеку, і там є пандус, там є поручні, і ширина дозволяє, але на вході немає кнопки визову, а двері відчиняються назовні, і людина на візочку, а було маленька дитина, не може дотягнутися до ручки, і вони надавали ті рекомендації. Також рекомендацією було облаштування пандусу на будівлях навчального закладу, бо якщо в нас пандус є до навчального корпусу, то і в спорткомплексі, і в майстерні, і в гуртожиток пандусу немає. Тому ці рекомендації зараз враховані і виконуються проєктно-кошторисні роботи такі. Хочу сказати, що завдяки залученням нас до рекомендацій ми можемо пишатися вже тими діями, які виконані на теренах Запорізької області. Облаштовані інклюзивні пляжі, бо літній період взагалі стає на заваді користування водними просторами, да, Азовським морем, людям з вадами руху, людям, які пересуваються на інвалідних візочках. І в місті Приморськ вже облаштували такий розбірний настил і закупили спеціальний візочок для купання людей з інвалідністю. І також результатом роботи в цьому проєкті є вже майже кінцеві роботи, там обіцяли 15-20 листопада здати вже пандус в Крилівці, в селищі Степок, там, де вже пандус, той буде стаціонарний, нерозбірний, який виходить в море. І тому я вдячна громадським організаціям, нашим соціальним партнерам, які залучають нашу молодь для того, щоб вони були адаптовані і розуміли необхідність долучатися до соціальної згуртованості з питань рівної можливості для всіх. Дуже дякую за увагу. Дякую велике державному навчальному закладу Мелітопольський багатопрофільний центр за дуже корисну, цікаву інформацію. Ви нас молодці, дуже дякую вам. А зараз я запрошую Катерину Музичеву, практичного психолога державного навчального закладу Запорізький будівельний центр професійно-технічної освіти. Будь ласка, пані Катерина, підключаємося. Ще раз. Ось, я вас бачу. Доброго дня, чуєте, бачите мене всі, так? Слово. Скажи, чуєте? Всі мене чують, бачать, будь ласка. Доброго дня, шановні колеги. Вас вітає Державний навчальний заклад Запорізький будівельний центр професійно-технічної освіти. Я Музичева Катерина Анатоліївна, практичний психолог центру. Працюю тут вже 2 роки. Тема мого виступу – сенсорна кімната як ефективний інструментарій у роботі з дітьми з особливими освітніми потребами. В Державному навчальному закладі Запорізький будівельний центр професійно-технічної освіти у грудні 2019 року була створена сенсорна кімната. Окрема подяка адміністрації центру на чолі з виконуючим обов'язки директора Фомічем Сергієм Володимировичем, майстрам виробничого навчання, які своїми руками підготували кімнату і створили сучасний дизайн і гарний інтер'єр. До речі, трансляція відбувається саме звідси. Декілька слів з історії. В кінці 70-х років 20-го століття двоє нідерландських психологів розробили ідею кімнат Снюзелен для терапії людей з освітніми проблемами. Деякий час ця ідея вдосконалилась і до створення особистого середовища, що використовує сенсорну стимуляцію
для людей з інвалідністю, з різними порушеннями та іншими особливими потребами. Термін «снюзелен кімната» і «сенсорна кімната» еквівалентні. Ми ж використовуємо другий, так як він більш вживаний в Україні. Головна проблема, на розв'язання якої спрямована робота у сенсорній кімнаті, це сприяння сенсорній інтеграції здобувачів освіти з особливими освітніми потребами, а саме порушеннями психічного розвитку, з розумовими вадами, з порушеннями поведінкового спектру тощо. Заняття в сенсорній кімнаті допоможуть подолати страхи, спалахи роздратування, невротичні стани та агресивну поведінку. Також тренують пам'ять, увагу, інтелект. Для роботи в сенсорній кімнаті використовують прийоми світло, звуко та арт-терапії. Взагалі сенсорна кімната – це місце, де можна упорядкувати свій емоційний стан, стимулювати органи відчуття і одночасно заспокоюватись психологічно. Оснащення сприяє розслабленню, відновленню психоемоційного стану, заспокоєнню. Кімната поділена на дві зони. Активна частина – це сюди входить світлова пісочниця з різнокольоровим кварцевим піском, сухий басейн з кульками з м'якими та бра з фіброоптичним волокном. Ось. І пасивна зона, яка включає в себе підвісне крісло-кокон та крісло-куб з твердими м'ячами різного розміру. Ось, будь ласка, перед вами. Особливість нашої сенсорної кімнати в тому, що працювати в ній можна як зі світлом, так і з ефектом затемнення, використовуючи роботу дзеркальної кулі та фіброоптичного волокна. Темна сенсорна кімната сприяє розслабленню, зняттю емоційної напруги для швидкого відновлення корекційної роботи після психотравм. Станом на 1 вересня 2020 року в Державному навчальному закладі Запорізький будівельний центр професійно-технічної освіти навчаються 5 здобувачів освіти з інвалідністю та 52 з розумовими вадами, серед яких легка розумова відсталість, затримка психічного розвитку, мінімальна мозкова дисфункція, стійке порушення пізнавальної діяльності резидуально-органічного генезу, гіперактивність, затримка мовлення. Заняття в сенсорній кімнаті дарують відчуття безпеки, розслабленості та радості. Сенсорна кімната взагалі це не є місце для відпочинку. Тут учень виконує спеціальні вправи з використанням обладнання. Знаходячись в кімнаті, учні почувають себе впевнено, комфортно і розслаблено. Кожен відвідувач повинен отримати максимальний результат від роботи в сенсорній кімнаті. До вашої уваги я пропоную переглянути відео, які використовуємо в роботі з дітьми з метою контролю, гіперактивності та проблем поведінкового спектру. В процесі роботи проходить концентрація уваги на відчуттях, також під супровід музики. Будь ласка. Перший етап перед вами – це вправа, дихальна вправа на твердих м'ячах і музичний супровід. Вправа називається «глибоке дихання». Ми повторюємо 6-8 разів, декілька секунд відпочиваємо. Я пропоную заплющити очі, зробити глибокий вдих, і прорахувати, затримати подих і прорахувати до 5. Потім різкий видих і в такому ж темпі повторюємо 6-8 разів. Вправа триває 3-4 хвилинки. І пропоную також в процесі виконання вправи уявити, що ви насолоджуєтесь цим глибоким подихом, неквапливим диханням, і всі ваші неприємності і неспокій випаровуються. Як результат, учень заспокоюється, врівноважується емоційний стан, і він концентрує увагу на диханні. Наступний етап – це робота в сухому басейні. Будь ласка, відео пропоную.
з використанням фіброоптичного волокна та під супровід теж заспокійливої музики. Під час сеансу м'які кульки дають відмінний масажний ефект всього тіла, покращуючи в організмі кровообіг, позитивно впливає на психоемоційний стан, іде стимуляція тактильної чутливості. Взагалі, знаходження в басейні – це дає можливість відчути захищеність. Ось, потім, бачите, такі позитивні емоції під час виконання вправи. Також включається потім світло та додається світлове фіброоптичне волокно. Тримання в руках пучків світла створює почуття безпеки, знімає напруження. І взагалі це світло, яке можна взяти в долоні, відчути, погратися, і воно абсолютно безпечне. Також вмикається музика «Шум моря». Учень довільно торкається променів. Я прошу закрити очі, уявити, що він начебто знаходиться в морській воді, а поруч ніби пливе кальмар. І він доторкується до щупальців кальмара. Щупальці приємні на дотик, і учень знайомиться з морською твариною. Кальмар теж хоче потоваришувати. В цей момент, в момент виконання вправи, покращується психоемоційний стан учня, розвиваються комунікаційні навички, розвивається тактильна чутливість і, як наслідок, нормалізується сон. Так, будь ласка, наступне відео. Третє. Я нажимаю, вона включає. Так. Перед вами зараз наступна вправа – це робота в підвісному кріслі-коконі з використанням дзеркальної кулі, що створює ефект зоряного неба. Підлітки з гіперактивністю та девіантною поведінкою схильні до агресії, тому знаходяться постійно в психоемоційному напруженні. Отже, у них спостерігається постійний підвищений тонус м'язів. А робота в коконі дозволяє розслабити м'язи і, відповідно, знизити емоційну напругу, отримати відчуття невагомості, розслабленості. Додатковими стимулами під час виконання вправи можуть виступати звуки природи та приємні запахи, ароматерапія. Також я пропоную переглянути відео, де проходить робота з піском. Конфліктні ситуації ми вирішуємо за допомогою роботи саме пісочниці. Ось, відновлюється ситуація конфлікту, і ми за допомогою таких дракончиків, іграшок різних, і ми проєктуємо конфлікт в позитивному напрямку. Ось, будь ласка. Це так проходить. З метою вчасного вирішення актуальних проблем процесу адаптації в рамках засідання клубу «Радник», який у нас працює, це клубу 2 роки, психологічний клуб, проходяться тренінги адаптації першокурсників, у тому числі дітей з особливими освітніми потребами. Такі тренінги дозволяють дітям засвоїти широке коло цінностей, соціальних ролей і очікувань, на основі яких складається повсякденне життя людей, а також цінностей, що пропагуються закладом освіти. Також дозволяють сформувати власну особистість на основі засвоєння знань, навичок, цінностей, культурної спадщини, накопичених соціумом. І включити таких дітей в соціальний простір групи та закладу освіти. Ось так ми працюємо. Наступний слайд. Перед вами тренінги, які також виконують, та індивідуальні бесіди, да, які також виконують і важливі виховні функції, до яких можна віднести формування позитивного і толерантного ставлення суспільства до дітей з особливими освітніми потребами, як до рівних. Створення соціокультурного середовища,
формування у дітей з особливими освітніми потребами почуття поваги і власної гідності, усвідомлення, що вони є повноцінними членами суспільства. Переваги такої роботи з дітьми ось такі, на мій погляд, що учні вчаться природно сприймати і толерантно ставитись до людських відмінностей. Здобувачі освіти також вчаться налагоджувати і підтримувати дружні стосунки з людьми, які від них відрізняються. Також діти вчаться співробітництво і поводитись нестандартно, бути винахідливими, і також співчувати іншим. Завдяки процедурам стимуляції різних систем в нашій сенсорній кімнаті та роботі клубу «Радник» ми досягаємо таких ефектів, тобто висновки. Перше – це розслаблення, зняття м'язового та емоційного напруження, стимуляція сенсорного сприйняття і рухової активності, розвиток концентрації і управління увагою, підвищення позитивних емоцій шляхом стимулювання психічної і пізнавальної активності. Також розвиток творчих здібностей, уяви, інтуїції, корекція і відновлення зорового моторної координації, корекція та відновлення рецепторної чутливості, корекція психічних станів, зниження агресії та тривожності. Ну і профілактика розумової фізичної перевтоми. Ось так проводиться робота в нашому закладі. Будь ласка, якщо якісь є питання, задавайте. Відповім на всі ваші питання. Дякую за увагу. Дякую, пані Катерина, за ваш досвід, за ваш такий відеорелакс, який ми побачили. Ну, молодці, дуже цікаво було. Так дуже корисно. Захотілося побачити це на свої очі. Дякую вам за виступ. Так, а зараз я запрошую Андрія Додонова, керівника гуртка та психолога Державного навчального закладу Мелітопольське вище професійне училище. Пане Андрій, будь ласка, включайтеся до нас. Так. Доброго дня. Я надаю вам слово. Дякую. Доброго дня, шановні колеги. Вас вітає Державний навчальний заклад Мелітопольське вище професійне училище. Тема моєї, ну, скажімо так, моєї доповіді та практичного досвіду – основні напрямки психокорекційної роботи практичного психолога з учнями з вадами психічного розвитку в інклюзивному освітньому просторі. Шановні колеги, тема дуже серйозна, і серйозна вона тим, що вона відноситься не суто до нашої професійної психологічної діяльності, тому що порушення інтелектуальної сфери людини лежать в, ну, скажімо так, розглядаються на межі між практичною загальною психологією та психіатрією. Ну, я хочу сказати, що тільки відмінність в чому? В тому, що психіатри дивляться спочатку на діагноз людини, а потім вже на особистість та на інші якості. А ми, психологи, спочатку звертаємося до особистості, до людини, до обличчя, а потім вже розглядаємо діагноз або стан, або симптоми, і тільки тоді ми будуємо свою роботу з цими людьми, ну, в даному контексті це з нашими здобувачами освіти, з порушеннями інтелектуальної сфери. Хочу сказати, що було б намного легше, якщо б просто можна було б одним терміном назвати всіх здобувачів, з якими можна працювати саме в межах, ну, скажімо так, інклюзивного навчання з порушеннями, просто порушеннями інтелектуальної сфери. Але
За період моєї практичної роботи з досвіду хочу сказати, що тільки завдяки тому, що враховуючи симптоми, синдроми захворювання дітей, можна найбільш продуктивно строїти свою корекційну роботу, надавати психологічні рекомендації майстрам, вихователям гуртожитку, педагогічним працівникам. І тому я предлагаю на ваш розгляд синдромальні діагнози, які зустрічаються в моїй практичній роботі, і потім вже я розкажу, як їх групувати, як їх, з точки зору аналізу краще розраховувати роботу з цими іншими групами дітей. Перший найбільш поширений стан, 70-90% це діти з порушеннями психічного розвитку, це ЗПР, це затримка психічного розвитку. Тобто затримка психічного розвитку дітей характеризується уповільненим темпом дозрівання емоційно-вольової сфери та інтелектуальною недостатністю. Останнє проявляється у тому, що інтелектуальні здібності дитини не відповідають її хронологічному віку. Тут хочу додати, що буває ЗПР суто фізіологічна. І раніше, взагалі, ще я буду казати за синдром дефіциту уваги, затримка психічного розвитку, синдром дефіциту уваги, такі інші прояви затримки розвитку, вони називалися ММД, мінімальна мозова дисфункція. А зараз з поширенням цих станів вже є поділ на ЗПР, на синдром дефіциту уваги, на аутизм і таке інше. І також хочу сказати, що є фізіологічна затримка психічного розвитку, коли дитина просто в певний свій вік досягає, часу, коли вже вирівнюються її психічні та інтелектуальні функції. Але є затримка психічного розвитку, яка може мати певні, певні корені з патологічних родів, з інтоксикацією, з тим, що може там період вагітності майбутня мати вживала там алкогольні напої, наркотичні речовини і таке інше. Також це можна спостерігати вже і в більш пізньому віці затримку психічного розвитку. Слідуюча категорія дітей, вона зустрічається достатньо рідко, але теж потребує нашої уваги, це синдром дефіциту уваги та гіперактивність. Проявляється такими симптомами, як труднощі концентрації уваги, гіперактивністю та поганою керованою імпульсивністю. Якщо він пов'язаний з вадами центральної нервової системи органічного походження, то тут ми теж врахуємо це в своїй роботі. Також я хочу пригадати епісіндром. Це теж дуже рідкий стан дітей, які доходять до нас. Чому? Тому що для того, щоб отримувати професійно-технічну освіту, нужен допуск лікаря, терапевта, треба проходити медичну комісію, там вже вирішується, надавати допуск чи ні. Тому можна сказати, що епісіндром, епілепсія, вона може бути, проявлятися з народження, а може бути приобретена в період життя. Так от, якщо з народження, то практично до нас і дітки не доходять, це, постійні стани, напади, приступи і так далі. А ось якщо вона була набрана в період життя і, приступи короткострочні, недовгі та є допуск, то можна працювати з цими дітьми. Але чому я теж розглядаю цей синдром? Тому що коли вже я компоную групи, тренінгові групи, допуск до тренінгу або індивідуальну роботу, то тут я теж звертаю увагу. Ну, а ще я
ще раз хочу сказати, що це дуже рідко, але трапляється. І, по-перше, коли ми працюємо з цими дітьми, то, по-перше, ми повинні запитати, як часто проїздять приступи. Діти ведуть щоденник, де вони це записують. Вони вже знають, коли наближається приступ, коли проводиться робота індивідуальна з цими дітьми. Обов'язково треба слідкувати, щоб дитина сиділа ровно, щоб не було гострих предметів на столі і таке інше, щоб якщо буде провокувати приступ навіть світло дневного опалення, то це дуже буде прикро. І також хочу додати, що я б не рекомендував цих дітей вводити до загального тренінгу, навіть тренінгу спілкування. Чому? Тому що, якщо, не дай Боже, може бути напад, то це буде психотравма і для учасників тренінгів, і буде не зовсім, скажімо так, дитина сама себе почувати після того, як цей напад пройде. Слідуюча група дітей, які, скажімо так, потребують нашої уваги і з якими теж я працюю, це олігофренія, але легка розумова відсталість на рівні F7-10. А взагалі я хочу сказати, що трішечки залишитися на цій сторінці по олігофренії. Олігофренія – це синдром Дауна, розумова відсталість. Для визначення ступеню розумової недостатності в кількісному виразі у нас за кордоном використовується інтелектуальний коефіцієнт IQ. Градація за ступенем виразності вродженого слабоумства дозволяє всі варіанти олігофренів розділити на три групи. На ідіотію IQ до 25, до імбецильність до 25, від 25 до 50 та дебільність від 50 до 75. І хочу сказати, що до нас поступають дітки, які знаходяться десь на межі 75 до 90-91, там вже де йде рівень інтелекту нашої загальної, скажімо так, середньостатистичної особистості. Тобто від 75 до 90 – це затримка психічного розвитку та, скажімо так, закінчення легкої розумової відсталості. Також хочу наголосити на те, що я тут виділив олігофренія як термін вроджене слабоумство. Хочу сказати, що коли готуєшся до таких відповідальних семінарів, особливо де ділишся своїм власним практичним досвідом, все ж таки, за нехваткою часу, а може просто для того, щоб підтримати свої знання тим, що є і в літературі, в інтернеті, звертаєшся до інтернету для того, щоб подивитися, як все-таки там досвідчені психіатри або поважні сайти пишуть час за проблеми, які пов'язані з вадами психічного розвитку, особливо нашої категорії, вікової категорії дітей. Так ось, якось потрапив на поважний сайт, де було написано олігофренія – вроджене слабоумство. Олігофренія ніколи не була вродженим слабоумством. Олігофренія – це мало уміє. Тобто слабоумство – це термін, який використовується вже до літніх людей, якщо має, має місто. А мало уміє. Чому? Тому що, якщо ми кажемо за кору головного мозку, за ізвіліни, то у олігофренів їх дуже мало, і вони стараються тільки в межах своїх психологічних, психічних та інтелектуальних здібностей. Також хочу сказати, що, я думаю, ви зі мною согласитеся, що дуже нас, психологів, коробить слово, коли кажуть «інтелектуальний коефіцієнт». Це теж було там написано. Тобто вимір інтелекту ніколи не використовується, коефіцієнти ніколи не характеризуються інтелектуальним коефіцієнтом. Тобто це квотієнт інтелектуальності. Чому? Тому що коефіцієнти використовуються в межах 100. А квотієнт інтелектуальності, він іде намного далі. Тобто середня статистична людина
це від 91 до десь 120-125, потім йдуть підвищені психологічні здібності, інтелектуальні здібності до 135, вже йде обдарованість людини, і вже до 140-160 це іде геніальність. Тому у мене така порада, побажання, коли ви використовуєте теж для саморозвитку, для, скажімо так, свого власного, для підвищення своєї кваліфікації, звертайтесь більше до підручників, не звертайтесь менше до інтернету, де, скажімо так, можуть бути з одного боку правдиві дані, з одного боку можуть бути неправдиві. Я також хочу сказати, що найбільш поширена категорія дітей, з якими я працював і працюю, це затримка психічного розвитку і легка розумова відсталість на рівні F70, це олігофренія. Далі. Слідуючий, дуже серйозний діагноз, і який дуже рідко зустрічається, але це теж треба на нього звертати увагу, звернути, це алкогольна ембріофеопатія. Хочу також сказати, що раніше, коли не було заборони на користування власними даними особистості, я просто, коли до нас потрапляли дітки, я йшов до медичної сестри, щоб отримати консультацію, що написано в медичної картці, що написано в справці про допуск дитини до навчання. І можна було прослідкувати, якщо дитина мала хвороби, які хвороби, терапевтичного напрямку чи психічного напрямку. Тобто з початку, з її народження до того моменту, коли вона потрапляє до нашого навчального закладу. І вже можна було побачити, що це може була і бути і шизофренія, це і олігофренія, це і аутизм, і алкогольна ембріофеопатія. А зараз, на жаль, цієї змоги немає. Чому? Тому що медичні працівники підтримують, професійний статус та не допускають до таких документів. І тут ми можемо тільки спостерігати і тільки завдяки нашому досвіду практичному, психологічному, спостереження за дитиною, тут ми вже можемо робити наслідки, робити висновки, як працювати з цією дитиною, що вона, які у неї проблеми, які у неї симптоми, і може щось дитина сама розповість. Так ось я хочу сказати, що алкогольна ембріофеопатія – це фетальний алкогольний синдром, також синоніми алкогольний синдром плода, алкогольна ембріофеопатія, ембріональний алкогольний синдром, фетальні алкогольні ефекти – об'єднує різні як поспорідненості, так і за ступенем вираженості відхилення психофізичному розвитку дитини, причиною яких є вживання жінкою алкоголю до і під час вагітності. Тобто, якщо просто, можна сказати, що дитина народжується вже, може бути в стані легкого алкогольного сп'яніння, це дуже страшно. Або може народжувати в стані абстиненції, і лікарям потрібно, тобто, якщо вони вже знають, що така рожениця є, ввести розбавлений, розчинений розчин спирту з водою для того, щоб не було приступу та дитинка могла вижити. Також скажу, що у своїй практиці я більше працював дуже рідко, але зустрічається такий синдром. Більш з дівчатками, хлопчики мені не зустрічалися. Може це тому, що жінка не може в такому алкогольному стані виносити дитину до 99 місяців, народжує 7 місяців, а ви знаєте, що 7 місяців більше у нас виживають ці дівчатка. І також хочу сказати, що в залежності від того, які симптоми дитини, незважаючи на те, що у нас є річний план психолога, де у нас розписано все, що ми потрібно, і все, що ми будемо робити протягом зі навчального року, все ж таки, зважаючи на, психічний, психологічний стан дитини,
треба коригувати роботу, чи то бути індивідуальна робота, чи групова робота з цими дітьми, ну, це вже по ходу роботи з цими категоріями дітей. Також хочу сказати, зустрічається дуже рідко, але зустрічається теж такий прояв симптомів, як клептоманія. Ну, вона відноситься до одного загального синдрому, але ми це, хай про це будуть казати лікарі, ми психологи, і ми використовуємо тільки, ну, скажімо, навіть психіатричні терміни для того, щоб ну, більш зрозуміло розібратися з тими симптомами дитини, яка вона може показувати. Чому? Тому що кожна хвороба – це обличчя хвороби, і її можна розглянути на обличчі дитини, яка її страждає. Ну, навіть хочу сказати, що в кінці 19-20 століття лікарі казали, що людина не хворіє, людина страждає. І не казали хвороба, а казали страждання. Так ось, клептоманія – це нездоровий потяг здійснювати спонтанні крадіжки. Це психічний розлад, який починається як періодичне бажання вкрасти будь-який предмет, а згодом переростає повноцінний неконтрольований потяг до крадіжки. Ну, якщо з власного досвіду скажу, що якщо трапляється така ситуація, що щось зникає у дітей у групі або в гуртожитку, то треба просто, ну, скажімо так, зробити висновки, чи то недостатня вихованість та, скажімо так, якості дитини, чи то може бути прояв суто психологічного статусу дитини. Чому? Тому що дитина сама не бажає, але вона може брати чужі речі. Ну, були такі випадки, була дівчинка, котра брала речі, потім діти помітили, пішли до неї додому, знайшли. Ну, можна сказати, що якщо крадіжка для задоволення, да, дитина може красти, потім користуватися цими речами. А клептомани взагалі просто беруть. І це дуже важливо, ну, скажімо так, змінити настрій дітей в групі старших, тобто пояснити, що якщо ця дитина страждає цим, ну, скажімо так, цією манією, то просто сказати, що вона вихована, вона намагається, вона старається в межах своїх психічних здібностей, але ось таке з нею трапляється, і що це буде продовжуватися, просто щоб діти, щоб були більш до неї толерантні, і старші теж знали, що це крадіжка не для того, щоб ну, скоїти якийсь злочин. Далі. Також у нас трапляються, ну, скажімо, випадки, коли діти потрапляють з соціальним розладом особистості. Це соціопатія, тобто діти, котрі знаходяться вже у нас на внутрішньому обліку, схильні до, скажімо так, шкідливих звичок, до порушень дисципліни. Ну, і також треба сказати, що треба зважати на те, що цей стан пов'язаний з психічним розвитком, з особливими вадами головного мозку. Тобто це може бути родова чи дородова травма, це може бути патологічні роди, це може бути водянка головного мозку, це може бути інтоксикація, це може бути прививки, це може щеплення, це, ну, скажімо так, може спровокувати, ну, частіше це проблема в шлуночках головного мозку, з третім шлуночком, коли є порушення внутрішньорепного тиску і можуть, ну, скажімо так, провокувати ці напади, можуть провокувати дитину на соціопатичні вчинки. І так, соціопатія – це антисоціальний розлад особистості, в міжнародному реєстрі він іде під номером 11, означає заперечення, утрудненість соціалізації. Тобто застарілі назви – це розлад особистості, емоційно малоздібних, антисоціальна психопатія, гібоїдна психопатія, психопатія, соціопатія, розгляд особистості, що характеризується антисоціальною поведінкою, ігноруванням соціальних норм, пульсивністю, часто в поєднанні з агресивністю та вкрай обмеженою здатністю проявляти позитивні
навички соціальної взаємодії. Тобто тут можна сказати, вже якщо ти знаєш, що це за дитинка до тебе прийшла, ти вже знаєш, як будувати корекційну роботу з цією людиною і яка вона буде, індивідуальна чи групова. Також дуже рідко, але зустрічаються діти з шизоїдною психопатією. Шизоїдна психопатія в реєстрі у нас відмічена номером 9, також аутистична особистість, розлад особистості, що характеризується схильністю уникати емоційно насичених взаємин шляхом зайвого теоретизування, замикання у собі, заглиблення у фантазії. І тому, знаючи цей стан дитини, тут теж буде вже особистий напрямок корекційної роботи з цією дитиною. Більше вона буде індивідуальна і більш буде направлена на те, щоб із власного, ну скажімо так, заглиблення в свій внутрішній світ намагатися витягти дитину до соціуму, до привити її навички соціалізації. Ну і глядячи на ці стани, і якщо вони в нас є, і ми їх добре можемо визначити, ну, з власного опліку, з освіду можна сказати, що вже я потім переходжу до основних напрямків корекційної роботи практичного психолога з учнями з урахуванням симптоматики та ступеню вад психічного розвитку дитини. Тобто визначаюсь, яку роботу проводити можна буде більш, ну скажімо, ефективно. Це буде індивідуальна робота, чи групова, чи психологічне спостереження. Тобто індивідуальна діагностична та психокорекційна робота визначає доцільність участі дитини у груповій психокорекційній роботі. Також хочу сказати, що коли дитину залучати до участі у психологічних тренінгах, можливо, тільки тоді, коли вона пройде певні групові індивідуальні заняття та індивідуальні бесіди для того, щоб визначитися, як дитина буде реагувати на ті чи інші вправи, на ті чи інші теми психологічного тренінгу, на участь в тренінгу, тобто, ну скажімо так, щоб вона просто не просиділа в тренінгу десь там на стільці та була пасивним спостерігачем, тут треба визначатися це при індивідуальній роботі. Також групова психокорекційна робота з учнями з урахуванням симптоматики – це основний напрямок та ступеню вад психічного розвитку дитини, та психологічне спостереження та визначення соціометричного статусу учня під час навчальних занять у групі. Тобто, я хочу сказати, що треба не тільки індивідуально працювати з учнем або залучати його до тренінгової роботи, а ще і відвідувати заняття, практичні та теоретичні заняття, для того, щоб можна було спостерігати дитину в соціумі, в мікросоціумі, в групі, як вона працює, як вона себе поводить, який темп її роботи, як вона почуває себе в колективі. Ну і також соціометричний статус дуже добре може нам показати, на якому місці знаходиться ця дитина в групі. Після цього визначаються основні цілі психокорекційної роботи практичного психолога з учнями з урахуванням симптоматики та ступеню вад психічного розвитку дитини при комплектації тренінгової та психотерапевтичної групи. І ось ті типи або прояви, або симптоми, які зараз я вам розказав, зважаючи від них, вже залежить та робота, яка буде проводитися, яка найбільш, з моєї точки зору, більш, ну скажімо так, продуктивна, з власного досвіду. Тобто, якщо дитина за підтримкою психічного розвитку, то тут бажано їй запропонувати соціалізацію у суспільстві, закріплення навичок вільного спілкування. Якщо олігофренія, легка розумова відсталість десь F70 – це продовжувати розвиток інтелекту, підвищувати самооцінку,
роботу з нейтралізацією страхів внутрішніх та самообмеженням у спілкуванні. Якщо алкогольна брифеопатія – це насамперед це соціалізація у суспільстві та навички самоконтролю. Чому? Тому ще раз хочу сказати, що ось діти, які у них є симптоми алкогольної брифеопатії, вони склонні до бродяжництва. Тобто це вагабандаж або драмоманія, да, на наші терміни психологічні. Тобто коли дитина збігає з дому та мандрує десь, і потім її шукають. Тому ось ці, ну скажімо так, дітки з цими симптомами, вони до них склонні. Клептоманія – це соціалізація у суспільстві, дисоціальний розлад особистості. Тут робота більш з профілактики шкідливих звичок, психологічний аналіз протиправних вчинків. Чому? Тому діти з дисоціальним розладом, вони, ну, більш всього склонні до порушення дисципліни, до агресії, до, ну, скажімо так, слабкої соціалізації в групі. І шизоїдна психопатія – це підвищення самооцінки, робота з нейтралізацією страхів та самообмеження у спілкуванні, тобто намагатися витягувати їх в загальний світ. Ну і вже потім можна сказати про методи психокорекційної роботи, які я використовую з учнями з урахуванням симптоматики та ступеню вад психічного розвитку дитини. Якщо затримка психічного розвитку для діагностування – це проєктивні методики, вони дуже інформативні, та розвивальні психологічні тренінги. Діти з ЗПР дуже добре сприймають тренінги і приймають участь з задоволенням. Олігофренія – це психологічні бесіди та розвивальні заняття з елементами психологічного тренінгу, психологічні вправи. Тобто тренінги, ну, ось у мене, ну, трішечки вони йдуть не так, як бажалося, і тому я більш використовую групові заняття з елементами вправ, з елементами психологічного тренінгу та обов'язкового розвивання заняття на пам'ять, на увагу і таке інше. Алкогольна брифеопатія, ну, тут я залучаю дітей більш до індивідуальної роботи в тренінгах, ну, дуже слабко у нас іде. Клептоманія – це використання проєктивних методик для діагностики, залучення до психологічних тренінгів, зрозумілої тематики, тут у нас дуже добре. Дисоціальний розлад особистості використовую діагностичні методи, проєктивні методики, а ось що стосується психологічних тренінгів, то залучення до психологічних тренінгів більш йде з профілактичною тематикою, тобто з тим, що з боротьбою з шкідливими звичками, з психотренінги, з подолання конфліктних ситуацій, з агресією і таке інше. Ну і шизоїдна психопатія – це проєктивні методики, і більш показана, ну, з моєї точки зору, це індивідуальна робота. Також, шановні колеги, наприкінці хочу сказати, що психокорекційна робота з учнями, з вадами психічного розвитку в інклюзивному освітньому просторі спрямовується на подолання їх інтелектуального дефіциту у залежності від їхнього психосоматичного статусу. Вибір індивідуальної чи групової роботи з учнем, оптимальних методик роботи та форм взаємодії психокорекцією стану учня у групі повинен здійснюватися з урахуванням результатів від спостереження, попереднього знайомства з учнем, психодіагностики та вивчення його соціального статусу у групі шляхом соціометрії та референтометрії. Саме такий підхід найбільш оптимально зможе вирішити завдання психокорекційної роботи. Ну і також я хочу сказати, що теж, шановні колеги, чомусь зараз просто більший ступені проводиться соціометрія. Але, ну, побажання також проводити соціометрію та референтометрію. Чому? Тому що соціометрію ми дивимося стан учнів у групі, їх, ну, скажімо так, соціальний стан положення, а і також мікрогрупи, які є, да, які вони великі, маленькі, кількість їх, рівень згуртованості, ну і також дітей, які присутні в цій групі. А ось, ну і соціометрична зірка. А ось референтометрія – це, ну, скажімо так,
теж зірка, але вона якби стає за ширмою і теж дуже, ну, добре було б узнати, хто є скритий лідер, хто може управляти колективом. Ну, наприкінці хочу сказати, що один видатний вчений з області психології, психіатрії якось висказав думку, що людство вдячне людям з синдромом Дауна та людям з вадами психічного розвитку за те, що саме вони взяли на себе ношу світу упробовувати на собі еволюційний процес людини розумної. Тобто, іншими словами, можна сказати, що люди з вадами психічного розвитку несуть на собі тягар еволюції. І тільки завдяки їм ми можемо свободно творити. Тобто завдяки їм ми маємо все те, що пов'язане з науково-технічним прогресом, з науково-технічною революцією, з розвитком людини, з тим, що люди можуть, ну скажімо так, строїти життя, розвиватися, планувати, жити, ну скажімо так, тримаючи руку на пульсі життя тільки благодаря тому, що інші люди взяли на себе вади цієї еволюції, загальної еволюції нашого світу. Тому я призиваю вас бути толерантними і проявляти не тільки терпімість, а повагу до цих людей. Чому? Ну, від себе скажу, що навіть діти олігофрени, діти з затримкою психічного розвитку, з ними дуже легко працювати. В якому контексті? В тому, що вони дуже відкриті. Тобто ви знаєте, що у загальної людини є там десь 10-12 масок, яка вона одягає, та ще, ну скажімо, 5-6 ролей, яка вона виконує в межах своєї, ну скажімо так, егоцентричності. А ці діти, вони дуже відкриті, вони що думають, вони і кажуть. Якщо, ну, з самої першої хвилини спілкування, ну, скажімо так, цю дитинку заінтересувати, скажімо, проявити до неї інтерес, то ці діти, ну, зважаючи на свій стан, психічного розвитку, інтелектуальної сфери, вони відкриті для того, щоб розвиватися, щоб приймати участь і в загальних справах, і в, скажімо так, і в бесіді, і спілкуватися один з іншим. Тому ще раз призиваю вас до поваги до цієї категорії дітей. На цьому я закінчую свою відповідь. Дякую за увагу. Усього найкращого. Якщо питання, будь ласка, задавайте. Дякую велике за вашу презентацію. Хочу наприкінці подякувати усім спікерам сьогоднішнього веб-семінару за ваш корисний досвід, за вашу роботу. Дуже цікаво було, дуже корисно. Хочу звернути увагу, що відео сьогоднішнього веб-семінару буде доступно завтра на сайті науково-методичного центру. Також хочу звернути увагу, що на своєму блозі я розміщую методичні матеріали з різних джерел, ну, корисні, актуальні документи щодо інклюзії, як знайти мій блог, сайт науково-методичного центру, вкладка «Команда», знайдете з жовтеньким, я написала, виноса Леся Вітальна, адреса свого блогу, ви маєте за посиланням, якщо забажаєте зайти, зліва буде інклюзія в моєму блозі, і різний корисний матеріал у доступі. Якщо у вас є потреба, ви маєте зайти і подивитись. Велике дякую. Зараз я режим зроблю, щоб ви мали змогу завантажити усі презентації. Будь ласка, дивіться. Якщо є ще якісь питання, я вас слухаю. Якщо ні, дякую за увагу. До побачення.